Ну і почнемо обговорювати підсумки цього тижня з нашим гостем, спікером Верховної Ради Дмитром Разумковим. Пане Дмитре, я дуже радий вас бачити. Дякую, що завітали, знайшли час. Добре. Перше питання буде не про парламент, перше питання буде все ж таки про Нові Санжари та ще кілька міст, де був справжній бунт українців, на жаль, проти українців. Ваші відчуття, що ви особисто відчували, коли бачили, як люди блокують дороги і все? Я, на жаль, повторюсь, я сьогодні про це говорив і під час засідання Верховної Ради України. Мені було соромно за те, що я бачив, за те, як це відбувалося, за те, як ми, люди, які завжди пишалися тим, що Україна гостинна держава, Україна є дуже толерантна держава, і в умовах війни це держава, яка повинна об'єднуватись, а ми зустрічали так своїх співгромадян. І багато хто казав, там, хворі, не хворі. По-перше, станом на сьогодні, я сподіваюся, що в подальшому буде так, симптомів зараження немає в них. Це раз. Два, там були діти. Три, це наші громадяни, це громадяни держави. І давайте будемо відверті. На їх місці міг бути кожен з нас, кожен з телеглядачів і тих, хто вчора, я навіть не можу назвати це, протестували. Це не було протестування, це була агресія, це було соромно. Я думаю, що з часом вони зрозуміють і свою помилку. Однак теж правоохоронні органи повинні дати оцінку. Як ви вважаєте, ми бачили спонтанний прояв оцієї непокори та агресії неприємної? Чи все ж таки могли бути кукловоди в цій історії? Є різна інформація про те, що це було спровоковано частково, повністю. Я думаю, що так само представники правоохоронних органів повинні розібратись, дати оцінку. І якщо буде підтверджено такі факти, винні повинні понести покарання. Однак, ще раз говорю, якщо це маніпуляція, яка була скоєна тими чи іншими політичними силами, то це демонстрація того, що нічого святого, нічого, щоб стримало в бажанні там отримати якісь політичні дивіденди або захистити, наприклад, себе. Це не по-людськи, це не по-громадянськи, і я думаю, що... І не по-державницьки, напевно, 100%. Тому що ця подія дуже негативно повпливала, і ми це бачимо і в засобах масової інформації світового рівня, як вони сприйняли те, що відбувалося в державі. І, на жаль, ми бачимо, як цим сьогодні користується Російська Федерація. І це все не додає нашій державі на міжнародній арені, не додає в тих наснагах, які сьогодні ми робимо для того, щоб знову повернути свої території, повернути своїх людей. Я абсолютно з вами погоджуюсь. Давайте повернемось до звичних політичних справ. Перше півріччя. Проаналізуйте його, так коротко, якщо зможете. От які ваші враження від цього першого півріччя роботи і влади загалом, уряду, зокрема? Якщо порівняти з тими часами, коли ви йшли тільки на вибори, які обіцянки давали, і з тим, який стан справ ми маємо зараз, ваші особисті сподівання на зміни в країні на краще, вони справдились чи ні? Я думаю, що в першу чергу я буду говорити за Верховну Раду України. Мені б хотілося сказати, що все, що ми обіцяли, і все, на що я особисто сподівався, виконано, однак це поки що неправда. Багато речей запущено, багато, що залежало від Верховної Ради України, було зроблено. І ви бачили, що те, що називають турборежимом, достатньо швидкий режим роботи Верховної Ради. Іноді він був цілодобовий, я вдячний і колегам, і апарату Верховної Ради України за ту роботу, яку всі робили. І для мене, як для голови Верховної Ради, було принципово і важливо бачити підтримку особливо президентських законопроєктів різними політичними силами. І дуже часто ви бачили на табло за 300 голосів. 82 закони з 158 були прийняті конституційною більшістю в другій сесії Верховної Ради України. Це досить серйозний показник. Я сподіваюся, що в подальшому в нас буде менш подій, які б негативно впливали на роботу парламенту. І, на жаль, такі моменти теж були, ви всі прекрасно про це знаєте.
парламент може працювати злагоджено на користь нашої держави. І якщо ми говоримо про ті завдання, які перед нами стояли на початку нашої роботи, це забезпечення інструментами уряд держави, це можливість дати їм механізми, які дозволять проводити реформи. Мені здається, що Верховна Рада України це завдання на цьому етапі виконала в повному обсязі. І зараз вже зона відповідальності в першу чергу уряду. Ну, але зараз ми бачимо деякі збої так, і в турборежимі. Ну, принаймні, Рада, так би мовити, зависла над розглядом поправок до земельної реформи. Чи справді цей процес може розтягнутися до кінця квітня, як це лякають деякі політики і аналітики? Дивіться. На сьогоднішній день 37%, здається, ви лише опрацювали поправок. Дивіться, я думаю, що говорити про те, що Верховна Рада зависла, буде некоректно. Підзависла, скажімо. Теж не погоджуюсь, тому що Верховна Рада працює. Да, це важливий і важкий законопроект. Я не буду казати неправду. Він особливо на перший день розгляду цього законопроекту він був таким важким для роботи Верховної Ради. І думаю, що для всіх народних депутатів, і особисто для мене так само. Але зараз Верховна Рада працює в звичному режимі. Да, багато правок, да, ми їх повинні пройти. Да, на всіх, там, майже на всіх правках наполягають наші опоненти, є ті, хто підтримують, є ті, хто виступають проти. Це важливий і значущий для держави законопроект, тому він буде розглядатися саме в такому режимі. Я думаю, що це добре розуміють і наші телеглядачі, і ті, хто голосував за ні або інше. Ще кілька, ну так би мовити, скандальних законопроєктів. Наприклад, про гральний бізнес. Якщо фракції меншості його теж закидають тисячами поправок, не станеться так, що ось ця вся сесія буде присвячена кільком законопроєктам, а нагальні проблеми не будуть вирішені? Я вам хотів би привести приклади інших законопроєктів, наприклад, так звані площадки, якщо ви пам'ятаєте, майданчики. Угу. Там було 1200 правок. Однак державницька позиція Верховної Ради України дозволила розглянути цей законопроект в цілому за 2 години. І я думаю, що по іншим законопроектам також можна буде шукати шляхи вирішення. Що ж, важливо, щоб там не було корупційної складової. Важливо, щоб це там важливо для всіх. Да, важливо, щоб там була позиція правками зробити той чи інший законопроект краще, а не затягнути час. А я думаю, що і таким подіям будуть давати гідну оцінку наші з вами громадяни. Давайте про одну з найголовніших політичних подій останнього часу. Це заміна Андрія на Андрія в Офісі Президента. Як ви оцінюєте цю кадрову ротацію і чого очікуєте від Андрія Єрмака в плані співпраці з Верховною Радою? Я думаю, що буде не зовсім коректно мені давати оцінку таким ротаціям, тому що це безпосередня зона відповідальності і рішення президента держави, це його офіс президента України, і він має право робити те, що вважає за потрібним. Тому для мене, як для громадянина, як для голови Верховної Ради, важливо, щоб була комунікація, ефективна співпраця, яка є сьогодні з Офісом Президента і з президентом. Андрій Єрмак вже зустрічався з лідерами фракції? Я думаю, що це зі мною, звісно, він зустрічався. Ми мали достатньо конструктивну роботу по іншим напрямкам, за які він відповідав в Офісі Президента України. Для Офіса це не нова людина. Він, якщо не помиляюсь, з першого дня призначення Володимира Олександровича, не призначення, а інаугурація, працював в Офісі Президента, тому зараз, я думаю, що буде конструктивна і зараз просто на півбліц я вас попрошу, у нас вже брак Давайте часу. Спробуємо. Ваше ставлення до ідеї скорочення кількості депутатів до 300, і чи вистачить зараз 300 голосів, щоб внести такі зміни? Позитивне. Чи буде вистачати, давайте дочекаємось. Тут буде приймати рішення зал. Ми про це говорили і обіцяли під час виборчої. Ну і багато хто лякає із політиків, із аналітиків тим, що президент може розпустити чинну Верховну Раду, коли в неї закінчиться імунітет. Були такі розмови з главою держави? Я їх не чув. У вас були такі особисті розмови? В мене таких розмов з президентом не було. І позиція президента, наскільки я пам'ятаю, вона була і публічна, бо те, що і моя позиція, я думаю, що ви також її чули, що підстав для розпуску Верховної Ради станом на сьогодні немає. Як буде далі відбуватися події, будемо бачити. Однак, я думаю, що таких пересторог сьогодні точно немає.
Ну і, можливо, компліментарне трохи для вас питання. Дайте пораду тим політикам, які вам зараз заздрять. Тому що ви залишаєтесь єдиною на сьогоднішній день людиною в команді влади, окрім президента України, в якої рейтинг довіри вищий, ніж рейтинг недовіри. Якими методами ви цього досягаєте? Знаєте, я намагаюсь робити так, щоб мені не було соромно. Ніколи я народний депутат, ніколи я голова Верховної Ради. Ніколи я перестану їми бути. Ну, що я можу сказати? Робіть таке надалі, і вам соромно не буде, і нам жити від того, можливо, стане краще. Дякую вам за цю розмову. Спікер Верховної Ради Дмитро Разумков відповідав на моє питання. Вам дуже вдячний. Ми ж з вами продовжуємо подробиці тижня, і ось які теми обговоримо далі.